Голова обласної ради висловив своє занепокоєння виконанням бюджету на цей рік. Найбільша проблема – невиконання головного показника – надходження коштів від податку на доходи фізичних осіб. Висновки по тому році не зроблені у цьому році. І тенденція незбалансованого бюджету у нас продовжується. Майже по всім містам не виконується надходження до бюджету. Як планувати роботу територіальним громадам, якщо бюджет не виконується до 10%? В обласному департаменті фінансів невиконання бюджету підтверджують, але нарікають на завищені показники, що надходять зі столиці. І з городами місті працювали, і з управлінням Міністерства доходів і зборів працювали, доказували. Нам розрахували по общій формулі і з учетом всіх показателів за 3 роки базових. І реально не виконується. ПДФО не виконується. Представник обласного управління Міндоходів не погоджується. Мовляв, недоотримання податку пов'язано з тим, що кількість штатних працівників по області скоротилася. Крім того, середній рівень заробітної плати на Сумщині не відповідає середнім по Україні. Губернатор області Юрій Чмирь, у свою чергу, звинувачує управління Міндоходів у тиску на бізнес. В авангарді повинні бути. Але в авангарді не в тому, що сьогодні от гул в залі йде. Знаєте чому? От ви на перевірки ходите, а сьогодні люди дзвонять, скаржаться на те, що інспектори просто, чесно кажучи, заробляють гроші. Просите допомогу щодо збільшення робочих місць, створення робочих місць. От ви почули зал, як відреагував. Що створювати, коли сьогодні просто зажали в тиски, ну, чесно кажучи, не дуже приємно. Вон, з реєстрації знімаються, є... уходять в іншу область. Члени обласної колегії погодилися з тим, що результати виконання бюджету показали прорахунки при плануванні. Тож вимагають від Департаменту фінансів та управління Міндоходів виправити їх під час формування головного фінансового документу на наступний рік. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТВ.